Тут народжуються шості айфони. Це перші секретні кадри з китайської фабрики, де виробляють продукцію Apple. Виснажені робітники, що сплять за робочими місцями на перерві. Інші засинають просто під час роботи. У 2010 році, після того, як 14 робітників іншої фабрики Apple скоїли самогубство, компанія пообіцяла захищати свій персонал. Але чи змінилося щось? Наші кореспонденти під прикриттям влаштувалися на фабрику Apple через агенцію і одразу ж стали свідками порушень. Усі в Китаї зобов'язані носити із собою посвідчення. Робочі посвідчення наших людей забрали. Мені сказали, що мають перевірити моє посвідчення. Його забрали та не повернули. Я вимагав його назад та почувався геть безпорадним. Наших кореспондентів відправляють працювати на фабрику компанії Pegatron, де збирають айфони та айпади. Але спершу вони мають скласти іспит з техніки безпеки. І вони його складуть, адже відповіді на запитання оголошують. Потім робітникам пропонують вибрати умови праці, чи згодні вони працювати вночі та стоячи. Але насправді вибору в них немає. Вони кажуть, якщо ви не робите того, що каже вам компанія, то який сенс брати вас на роботу? В Apple кажуть, що не знайшли порушень у процесі працевлаштування. На робочих посвідченнях компанії вказується, що Apple робить більше, ніж будь-яка інша компанія, щоб запобігти порушенню прав робітників-мігрантів. Опинившись на фабриці, наші кореспонденти були шоковані обсягами роботи. Робочі зміни поступово збільшуються. Люди регулярно відпрацьовують більше 60 годин на тиждень, що перевищує нормативи Apple. Тож працівники намагаються поспати, коли випадає можливість. У цьому відділі, де тестують шості айфони, усі сплять. У Apple обіцяють розслідувати інформацію про сон на робочому місці, але кажуть, що трохи поспати під час перерви – поширена практика. Apple позиціонує себе як ідеального роботодавця. Але це лише ззовні. Думаю, їм взагалі начхати на свій персонал. У компанії Pegatron, якій належить фабрика, кажуть, що розслідують дані, отримані BBC, та вживуть усіх необхідних заходів. Apple заявляє, що співпрацює з постачальниками, аби не допустити випадків понаднормової роботи, та наголошує, що жоден інший роботодавець не докладає стільки зусиль, щоб створити прийнятні та безпечні умови праці. Але ми побачили, що в цеху, де збирають айфони, ці твердження розходяться з дійсністю.